Чужий у рідному домі. 78-річний кіровоградець Олексій Цань вже 2 роки побирається по чужим домівкам, хоча має і власний будинок на Кущівці. З оселі пенсіонера вигнала рідна донька. У жінки є своя квартира, однак після смерті матері вона вирішила привласнити майно батька. Це вже всі включили, підходять до хати. Все. Зараз Олексій Іванович до власного будинку, який збудував ще його батько, потрапити не може. Ще кілька років тому він жив тут разом з дружиною. Після її смерті у 2008 році єдина донька чоловіка вигнала його з будинку. Спочатку поселила його у флігелі, а 2 роки тому її зовсім прогнала. Я часто приходжу, вон свідетелі є, бачу, що я приходжу, вона мене не пускає. Та я прийшов, кажу, що ж ти мені, ну що, відкриш хату, вийдеш ето. Вона закрила всередині ключом і все. Після вигнання інвалід 2-ї групи деякий час жив у онуки. Декілька разів йому довелось ночувати на смітнику, а потім дідусь оселився на дачі, яку будинком назвати важко. Там немає ні світла, ні газу, ні води. Прихистила чоловіка сусідка по садибі. Він же ж теж не собака, йому ж теж десь треба жити. І він попросився до мене. Не то, що попросився, він побачив, просто спросив: Галя, в тебе нема знайомих тут? Кажу, немає в мене нікого тут знайомих. Якщо хочете, поживіть у мене. І тим більше я бачила, як Свєтка із сином цим, вони його били, крики я почула. Почула крик, як «поможіть», чую. Після того нападу пенсіонерові до цих пір важко ходити. Судово-медична експертиза засвідчила, коли донька разом з онуком били дідуся, травмували йому і до того хвору ногу. Ось по ногах ударила, в мене ранена нога. Ось дивіться, оцей 22 роки. Такою мучає з ногою. Тепер донька судиться з чоловіком за будинок. Нещодавно жінка вдочерила дитину. Власник будинку вважає, таким чином вона сподівається вплинути на Феміду. Адвокат пенсіонера зараз відстоює право чоловіка на 3/4 оселі. Як варіант, пропонує клієнтові заплатити вартість 1/4 будинку, щоб його повернути. Однак, на його думку, за нерухомість експертиза встановила неадекватну ціну. Оцінка теж нас не устраює, тому як, извините, дім, який вийде на вайця, не стоїть. Чому-то по експертній оцінці стоїть порядка 800 тисяч гривень. Естественно, что у дедушки возникли проблемы, у истца найти такую сумму, чтобы выплатить эти деньги. Щоб дізнатись позицію доньки пенсіонера Світлани, йдемо до неї на роботу. Побачивши камеру, жінка втекла. Хотіли з вами пообщатися по поводу вашого дому. Дома вашого отца, который ви його забрали. А чому ви його вигнали із дому? Тим часом батько вигнанець час від часу навідується до свого будинку, коли доньки немає вдома, і сподівається колись сюди повернутись. Яна Семенюк, Олександр Донцов, «День за днем».